Щодо питання авіаперевезення, це питання безпеки. І дуже прикро, що при президенту Порошенку кум Путіна напряму літав в Москву, при президенту Зеленському кум Путіна і далі продовжує літати в Москву і домовлятися про зраду і капітуляцію України. Оце питання до вже нинішнього президента і нинішньої Служби безпеки України. Як вони будуть реагувати на подібні виклики, коли їздять в Москву, їздять в ЛНР і ДНР і там продають інтереси України? Спасибі, Тігран, а найголовніша відмінність між Зеленським, Разумковим і Ліньком, знаєте в чому? Коли в 2014 році на українську землю пішов агресор, на відміну від Разумкова і Зеленського, Лінько не ховався, а пішов на фронт, учасник визволення Маріуполя, учасник боїв в Іловайську, слава Богу, живий вийшов. Ті повістки получали і отвілювали, ховалися. Наші нікуди не ховаються, ні Лінько, ні Савка, а захищають Україну. Оце різниця між нами і вами, да, що дякую. Вони нам лекції читають, а коли треба захищати країну, їх немає. Вони називають Україну порноактрисою, яка дає спереді і ззаді. Так от для нас, на відміну від вас, Україна – це наша рідна країна, яку ми хочемо, щоб люди жили достойно. Україна була багата, і щоб ніхто в світі її не притежував.